Хочу сказати кілька слів власне про Севану. Ну, напевно, що я почну трошечки далі, ніж звикли всі чути цю історію. Історія офіційно починається з того, що 2 роки тому утворився форум готівка українських поетів, який названий Севама. Севама на санскриті означає яблуко. Чому, власне, яблуко? Тому що я Оксана Ярвонська. Але сьогодні мені є 100 крат приємно представляти нашу готівку поетів саме тут, в університеті Франка, тому що колись тут навчалася моя мама. Сьогодні, як ми з Юрієм Рудницьким їхали автівкою і по вулицях Львова, Юрко пізнавав певні вулиці, а я пізнавала вулицю, яка біжить туди далі, і на тій вулиці є чарівні сходи, колись мама мені їх показувала і казала, дивись, я вдосі. На цих сходах і тато колись вперше поцілував твою маму. Тому, власне, мене, скажімо так, запланували і зачали, коли моя мама навчалася в цьому університеті тут. І, власне, коли мама навчалася безпосередньо на мовознавстві, тоді от я можна вважати за нинішніми науковими, тобто за доказами нинішніх науковців. І, властиво, і без тих доказів цілком зрозуміло, звідки я взялася моя любов до мов і до поезії. Моя мама за освітою філолог. І, власне, в мене завжди було таке бажання бути тут в цьому університеті. Я дуже рада, що це бажання фактично нині збулося. Ось, і нині я, власне, хочу представити частку своєї творчості. Моя творчість практично є, тобто мої твори, вірші і проза, частково є надруковані, в більшості вони є в інтернеті, частково вони є в комп'ютері, в шухляді їх немає, вони нині більш такі оцифровані, більш в комп'ютері. Ось вони є у цих збірках, які ми нині привезли. Ми видаємо збірки творів наших поетів, ось, наприклад, «Наша гордість», «Слава нації», «Смерть ворогам». Жителі західних регіонів України спокійно сприймають цю фразу. Скажімо так, хто в душі москаль, той, це не залежно від того, де він живе. Тому, в Донецьку, коли роздавав, неадекватно. Москаль – це не нація, москаль – це стан душі. Вони сприймають це зовсім інакше. Далі, для того, щоб показати, що ми є лірики, крім того всього, у нас от є збірка, яка називається «Яблуко спокуси», тут лірична лірика. Тобто ліричні твори, я б сказала, найсолодші, найзвабливіші твори. Окрім того, наші перші збірки, ось «Голоси», перше число, другого числа, на жаль, я не маю. Тобто «Голоси» мають на увазі «Голоси поетів». Крім того, ми привезли тут збірки «Вдар», це Святослава Луценко, вона в нас є на нашій Севамі, вона, власне, пише твори і перекладає їх. От збірка рецензії Тетяни Дігай, збірка Сергія Могилка, це молодий поет із Черкащини. Крім того, черкаські поети представили нам от збірку поезії, тут збірка 5 авторів. Крім того, у нас знову ж таки є перекладач Анатолій Присяжнюк, ось це його, власне, є збірка його перекладів, і тут є збірка його також перекладів із російської. Ось, у нас, чим, власне, наша Севама характерна, крім того всього, що у нас представлені українці, які живуть і в Україні, і за межами України. От є у нас Юрко Лазірко, який живе в Канаді, хлопець зі Львова, який живе в Америці. Хлопець зі Львова, який дуже тужить за Львовом, раз в рік або кілька років йому вдається сюди приїхати. Ось, він написав недавно, тобто недавні його твори були скомпоновані в збірку «Краплі Всесвіту». Ось, тобто, скажімо так, я коротенько представила, а зараз я хочу познайомити вас із часткою своїх творів. «Хорсе, корзно багряне закутий, кроснами забавляєшся, виплітаючи ниточку до ниточки, день у день мережачи, доленьку мою. Човники виступують, перевозячи думки мої, душеньку мою колихаючи, світло в темінь, з темені сяйно. Батько Хронос очікує, мережево переглядаючи, ниточку за ниточкою, Хорсе». Власне, цей вірш є такий багатогранний, тобто він дуже короткий,
Але в нього вплетено дуже багато вірш написаних в понеділок. До нього, знаєте, вірш такий мацюкосінький, а до нього така велика прелюдія. От ті, хто читав його мережі, власне, замітили. Ось, вірш написаний в понеділок і написаний тоді, коли мені було зроблено боляче. Але враховуючи те, що я народжена в понеділок, це є мій день, і, власне, всі болі, і, власне, всі події, які відбуваються в понеділок, вони сприймаються адекватно. Хорс – покровитель понеділка, так само, як і Перун. І тому, власне, Хорсові цей вірш присвячений. Тут йдеться ниточка до ниточки і день мережачи. Мій рід походить із роду водночас з батькового коліна, так би мовити. Це рід священник і озваного коліна, це рід ткачів. Тобто, таким чином воно виплилося. Ось, ну і тут багато, власне, ще різних пояснень до цього вірша. Це можна прочитати у інтернеті. Ось, я не хотіла на цьому акцентуватися. Скажімо так, ми дуже часто пишемо свої твори під впливом чиїхось творів. І, скажімо так, якщо не вистачає совісті, то ми виставляємо епіграф. Якщо не вистачає совісті, тоді відбувається певний плагіат. Певний плагіат певною мірою засуджується. І Богу дякувати, от я якось прочитала збірку творів Оксани Пахльовської, вона також є в інтернеті, і мене, власне, зачепила така її фраза: ти з тих, хто цілує спершу меча, а потім цілує жінку. Дуже часто нам доводиться стикатися із такими особами. І, власне, ця фраза в мене є в епіграфі. Цикл віршів, який написаний, власне, під цим впливом, називається «Терпкий смуток полонового меду». Цілуєш стремено сідло і коня, і дивишся знизу, отак, невагомо. Дорогою коні стікають до дня, назустрічі вічність і спалене слово. А ти у думки виростав, скільки міг, тоді відвертався від крапельки болю. А я вже у бруси стелила з доріг, аби тільки любий побути з тобою. Сточила й ржа твій негострений меч, скривила мушкета натомлене дуло, і день відгорів, мов скотився із плеч, і дорога згорнулась, немов би не було. І, скажімо так, оскільки це улюблені вірші нині, то один із улюблених віршів називається «Звільнення», оскільки практично більшість із нас зараз поєднані з комп'ютером, от бачите, зараз знайти комп'ютер дуже важко, тому що вихідний, тому що святкові дні, то ми дуже часто навіть не уявляємо своє життя без комп'ютерів. І мій вірш називається «Звільнення». Тобто ті, хто має відношення до комп'ютерів, безпосередньо до інтернету, вони мене одразу зрозуміють, і, так би мовити, він присвячений, власне, усім комп'ютеру залежним. Тонке лезо курсора стрімко відтинає все зайве із мого переліку вибраного. Клік мишкою і на одну залежність стало менше, залишивши безліч місць, де я витрачаю час, слова, думки, життя, замість того, щоб прожити його із тобою.